Ми гордимося вами. Ми рівняємось на вас. Ми пишаємося вами, бо ви є власне тим прикладом, який несе всьому світу правду, інформацію про те, що діється. І, власне, те, що ви використовуєте такі чудові просто засоби культурної дипломатії. Ви просто всі є нашими послами, яких ми любимо і вами пишаємося. Хочемо показати вам короткий фільм о нашому родинному місті. Який був Харків перед війною і що зробили з ним війська російське. Ця частина туру у нас по містах Польщі та Чехії. Якщо сказати, де ми ще були, то ми з травня місяця були і у Фінляндії, і у странах Балтії, звісно, у Німеччині теж. Там було декілька міст за літній період. І плануємо ще... планів дуже багато, але зараз я не можу точно сказати про все. Плануємо далі працювати, плануємо далі розказувати людям про те, що відбувається у нас в Україні, і дарувати музику. Ну, по-перше, ми можемо їм дуже чітко донести те, що війна – це реальність, і це зараз відбувається в 21 столітті. Тому що багато, можливо, хтось думає, що десь підпливок це показують, але ми були в цій ситуації. І коли підходять і питаються, що правда щось таке у вас там, чи це все там фейки, то ми достаємо телефони і показуємо те відео, яке саме знімали. Це дуже шокує людей. Самий, доки тримає війна, все, що ми робимо, це для того, щоб допомагати нашій країні. Харків, він був завжди у центрі подій, тому його бомбардували увесь цей час, але зараз наші воїни роблять певні успіхи, ми цим пишаємося дуже, та навіть намагаємося допомагати тим людям, які знаходяться на звільнених вже територіях. Ми намагаємося допомагати їм коштами, намагаємося допомагати їм речима та усім, чим тільки ми можемо, тому що усі збори, які вдається влаштувати, це все відправляється. Зараз, зокрема, Куп'янськ зараз, це основна мета, хочемо допомогти Куп'янську. Та вже допомагаємо.